Всім привіт, всім добрий день. Дивіться, який в нас дощ прийшов. А це я тут ось в селі живу, на цій вулиці. Коротше, вже з 13-го года. Я таке, ну, скільки живу, я ще такого не бачу. Отут ні разу такого не було, дивіться. Тупо річка тече. Тут скільки сінокосів я косив. Людям такого не було, вообще не було. За всю історію, скільки я тут, ну, живу. А цей год, конечно, вообще капец. По коліна води. Рибу можна ловити. Це вообще жесть. Це вчора таке лило, що аж скільки води випало у нас. Дивіться. Взагалі річка в нас іде отак. Раз, пішла отак, отуди і отуди отак. Оце яка норма опадів випала. Це взагалі капець. Я не знаю. Зараз поїдемо, ще подивимося там, де кладка, де там переїзд. Сітку можна ставити, кажуть, що і ставків теж вода повиходила, там риба є. Ну, як я дельту свою розібрав, нема як проскочити, треба складати там. Я її поставив на три колеса, коротше. Ніяк, времени нема зібрати. Це взагалі капець. Я такого давно не бачу, і опять воно трошки якоби заходи. Да. Поїхали, зараз понаблюдаємо далі. Зараз туди поїдемо, до кладки подивимося. А в тому году взагалі суха тинь була. Я в тому году річку знімав. В тому году річка була взагалі суха. А в цьому году мокро. Все мокре. Крови в воді стоять. Капець, сніму собі на пам'ять, так, щоб відео було. Я такого ще не помню, взагалі, дивіться, там черві якісь. На рибалку можна йти. Я скільки живу, чесно вам кажу, я такого не помню. Скільки води, дивіться. Я такого паводка не бачив ніколи. Да. А отут ось я вам показував відео, ми тут сіно тюкували, оце ж он ще лежить, хтось не убрав. Оце ми тут тюкували, я ж показував відео. Дивіться, скільки води. Це за скільки времені вона випала, що. Ну і сьогодні ночі теж був. А риба, дивіться, ходить. Карасик. Або що-небудь. Капець. Зараз підемо туди, подивимося до кладки. Да, я не помню, це ще таких годів я був малий, ну не було такого. Може десь ставок прорвало, бо такої води, ну я не знаю, може було б і не випало б. Скільки. Більше всього, що може десь рванув, або. Ну хоча ніхто нічого не розказував, що ставок десь прорвало. Всі мовчать. Це капець. Обично тут я доїжджаю нормально. А це там тільки докладка я переходжу. А це ось, дивіться, це ж біжить скільки води. Це. Капець, ми вже по коліна тут. Да. Я за все время не повністю. Ну, бувало. Ну, може, раніше ще річка була глибша, а зараз. Зараз, звісно, вже не то. Зараз її замулило, порозпахували у нас. Там. Та й все. Капець, грибать води. Дивіться, це все в воді.
Я в шоке. Да, сниму. В том году я снимал, а там ходил, была засуха. Вот туда, где лоза там. Вот я там ходил, было сухо все. В цьому году, дивіться, скільки води. Я такого не помню, вообще не помню. Та за все время я не помню, щоб скільки було води. Капець, а тут більше, ніж по пояс. Тут вообще жесть. Да, хоч колись буду відео передивлятися. Буде так на пам'ять або на замітку. А отут, а це ось обугор, оце завжди ми тут ходили. Як дощ іде, отут завжди як затаплювало, дивіться, вже по бугру теж вода. Це жесть. Хоч би мопед ніхто не спулив, бо я ключі оставив. А ось кладка та, що ми з батьком тут греблю ставили. Капець. По пояс. Уже по коліна. Дивіться. А так, друзі, от що негода може зробити за несколько днів. Чи ось днів, за несколько времени випасти води скільки. Труби не видно. Я вже скільки разів цей переїзд показував. Капець, вообще жесть. Дивіться, річка тече. Хоч би мене русалки не сховали тут. Да, це, мабуть, десь з того кервонув. Скільки б води, я думаю, не випало. Так ніхто нічого не каже, всі мовчать. І кум дзвонив. Дивіться. А, і риба точно є. Кум дзвонив, нічого не казав, каже, всі ставки наче нормально. Пости по пояс. Да. Я за все время. А може наш ставок спускають? У нас же там теж великий ставок. Я ото последнє время, як був там, рибку ловив. Там теж. Води дофіга було. Ні, далі, мабуть, не піду, бо тут іще глибше. Дивіться. Капець! Це жесть. Це просто капець. Дивіться. Я за все время не повню, скільки води. Вони нас спускають. Не, ну і ставків це ж. І ставків погнало теж все. А ну тут у нас один наш, тут за селом, туди далі. Тоді, а там іще один ставок, виходить, туди далі вглуб. І там іще один, три ставка, з яких може вода це в цю сторону виходить. Да. Це наводнення яке. Дивіться. А в тому году я отут відео знімав, ну, показував, що не було тут висохсу. Все сухо було. От вам год на год не приходиться, як то кажуть. Вон корова теж в воді. Думаю, от дурень глаза. Ділать нефіг. Да. А то наш, он сусідська кукуруза, а давай
Блін, я ключі не забув. Треба було ключі забрати. Можна було б сходити глянути, що там. Ну я не з мопеда не забрався. Думаю, я сюди не дойду. Капець, я ще такого. Луки плавають. Да. Надо дзвонити до кума, що він там машину зробив, там на рибалку їздить. Рибки на тараньку наловить. Да. Коротше, десь вода піднялась около 1,5 метра десь. Це так приблизительно, якщо глянуть. Я оце ходив десь около метр. Це представте. Та більше всього, що десь спускають воду і ставків. Ну не може бути, що так води скільки випало норма. А хоча може там ото як я їхав, що я казав, чорне стояло. Може ото воно і випало там капець, що там таке чорне стояло, що вам не передати. Дивіться. Це ж я їздю сюди, скільки раз вам відео тут знімав. Ще камінчики трохи. Да. Та десь на 1,5 метра вода піднялася. Та якщо не, ну, що не будуть десь так довго спускати, то я думаю, вона швидко впаде. Хай би хто не казав, що. Капець. А що? Що зробимо, як усі річки порозпахували, річки всі замулені, тупо замулені. От куди воді діватися? Як раніше ж було води, я не знаю скільки, звісно, було, куди її діватися, а зараз куди вона дінеться? Та нікуди вона не дінеться. Раніше батько казав, вони купалися, каже, води було в річці, а зараз немає. Зараз за пару днів вона вода впаде, зійде. І опять буде тут по груди муляки. Ну все, такий відосик. Да. Затопило все, що можна. І не можна. Ну ще передають дожі. Головне, щоб далі не затопило. Це просто... Капець, все потьопає, да. До мопедика. Так що собі відео зняв на заміточку. Год такий, в тому году засуха, в цьому году наводнення. І таке капітальне. Да. Кому понравилось відео, ставимо лайк, кому ні, дизлайк, або підписуємося на канал. Все, всім удачі, пока.